Шоста хвиля мобілізації на Хмельниччині вийшла на фінішну пряму. Вже сьогодні усіх, кого призвали, відправлятимуть в навчальні центри. З 9 липня по 18 липня піде реальна поставка особового складу війська. Людей будуть поставляти тільки в навчальні центри. А такі навчальні полігони знаходяться у Львові, Одесі та Києві. Комісар наголошує, непідготовлених військових на службу не братимуть, а бойове злагодження та навчання триватиме 45 діб. Проте шостий етап мобілізаційного процесу на Хмельниччині проходить з великими складнощами, каже військовий комісар. Шоста хвиля мобілізації проводиться для того, щоб зробити ротацію, замінити людей, які були призвані в третю хвилю мобілізації. Ця хвиля тяжка, дуже багато людей ухиляється від мобілізації. Любими путями шукають любі шляхи. В першу чергу це медицинські комісії і ухиляються від служби. Комісар наголошує, формою, засобами захисту та харчуванням військових забезпечує держава. На сьогодні в області діє 14 військових комісаріатів, ще 7, згідно директиви президента, мають створити по районах до 1 вересня. Спрощений і порядок надання статусу учасника бойових дій. У області його вже отримали 53 військовослужбовці. Зараз спрощено надання статусу учасника бойових дій. Раніше статус учасника бойових дій надавала міжвідуча комісія в Києві. Зараз статус учасника бойових дій надає комісія Хмельницького обласного військового комісаріату. Уже 53 чоловіка у нас в області отримали статус учасника бойових дій через Хмельницький обласний військовий комісаріат. Водночас престижність військової служби значно скоротилась через масові втрати на фронті. З початку бойових дій на Сході загинули 95 військових з Хмельниччини, 27 поранено, а доля 4 і досі невідома. Тетяна Москальчук, Юрій Сова. Новини телеканал ТВ7+.